Давай, снимаемся. А все берем. Блин. С этим гребаным РПК. И он нахуй не нужен. Ну, тут я понесу, да? Розгортається наступ українських військових. Щойно були обстріляні околиці населеного пункту Павлополь з міномета. Зараз терористи отримують відповідь з АГС. Хлопці готові йти вперед, йти до кінця. От, бачите, зараз вже несуть АГС і будуть працювати по ворожих позиціях. Давай, давай.